Всім доброго дня! Як і обіцяв, публікую в себе на каналі відеорецепт малинового варення, яке не потрібно готувати, тобто не потрібно проводити термічну обробку. Покажу сьогодні два варіанти. Один менш корисний, другий більш корисний. Але для першого і до другого варіанту необхідно малинове пюре, яке я зараз буду робити за допомогою такого товкачика, яким зазвичай топчуть картоплю. Перетру ось цю цілу домашню малину на пюре. Перший варіант варення передбачає на одну частину малинового пюре додати одну частину цукру. Наприклад, у вас є 1 літр малини, ви додаєте 1 літр цукру. У вас є пів літри малинового пюре, ви додаєте пів літри цукру. Ось на цю частину малинового пюре я зараз додаю аналогічну частину за об'ємом цукру. Зберігати таке варення необхідно в холодильнику. А тепер другий варіант варення. Теж до малинового пюре додається мед. Теж в пропорції 1 до 1. Ось таке варення необхідно зберігати теж в холодильнику, зберігається воно мінімум півроку.